Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Голова Тернопільської міськради скасував рішення виконавчого комітету від 30 жовтня щодо підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті. Призупинити попереднє рішення по нових тарифах. Буде вернення до старого тарифу. Вас це влаштовує? Кастинг на роль у короткометражному фільмі «Казка» режисера Віталія Гавури відбувся у Тернополі. Герої давно відомої казки, вони перевтілюються у сучасних нам знайомих людей з вулиці, так би мовити. Меморіальний знак пам'яті поета-пісняра Сергія Сірого відкрили у Тернополі на будинку, де він жив. Він просто писав пісні про Тернопіль. Місто, яке він справді любив. Під міською радою Тернополя відбулася акція протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Акція тривала 3,5 години. За словами співкоординатора акції Івана Рудокевича, на протест прийшло близько 500 людей. Марта Журавель перебувала на події. Люди зібралися під стінами міської ради о 9-й годині. Я зараз ходжу пішки. Від 1 числа, 1 листопада я ходжу пішки. Я вже свої мешти всі майже стоптала, але що зробиш? Ходжу пішки. Представник обласної ради профспілок Василь Коут назвав вимоги протестувальників до міської влади Тернополя. Перше, це є скасування оцього рішення виконавчого комітету. Воно було прийнято в кінці минулого місяця. І з 1 квітня там вводяться нові тарифи. Скасувати його негайно. Перше. Друге, з числа людей, які є фахівцями, які є представники громадськості, які є компетентні в питаннях перевізників, створити з них робочу групу. Третє, ця робоча група нехай напрацює нормальний, правильний тариф. Четверте, скасувати цю карту тернополянина, тому що це дискредитаційна картка по територіальній ознаці. До протестувальників вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми прийшли перекричатись, ми прийшли вирішити питання. Сьогодні їхала в 13-му. Водій відмовився жодній людині давати талончик. Добре, я вам пропоную, якщо вже на то пішло, якщо так ви хочете підняти ціни, візьміть, зробіть електронні квитки. Як так хочете? І по електронних квитках, і по тих картах тернополянина зробіть стару ціну. Значить, перша пропозиція. Лишити тариф на рівні 5-6, за готівку 7, не підходить. Друга пропозиція. Зупинити тимчасове рішення виконкому, дати можливість людям до якогось, наприклад, 15 грудня, зробити картку тернополянина і перевезти всіх на електронний проїзд. Не хочете такі? Але люди, є ризики, що може реально стати транспорт. Так ми зупиняємо. А хто буде їздити? Всі ми українці, так, ми маємо всі рівні права. Чи я в селі живу, чи я в Тернополі живу, чи в Києві. Чи як? У нас тут в Тернополі окрема каста, окрема валюта, так? А в Києві інакша валюта, так виходить? Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. Буде вернення до старого тарифу. Вас це влаштовує? Влаштовує. Очікуючи рішення виконкому, люди намагалися увійти до приміщення міської ради. В цей момент невідомі випустили сльозогінний газ. Приблизно через годину міський голова Тернополя передав людям рішення виконавчого комітету. Документ встановлює відновити попередню вартість проїзду і провести аудит розрахунку тарифів на перевезення пасажирів у транспорті Тернополя. Після цього мітингувальники оголосили ще одну вимогу – звільнити начальника управління транспорту і зв'язку міськради Ігоря Мединського. Із цією вимогою представники ініціативної групи війшли до міської ради на зустріч із Сергієм Надалом. Запропонуйте, щоб він добровільно склав з себе повноваження і оголосити відкритий конкурс. Вимагають громада, вимагають люди. Це не я придумав. Після цього міський голова вийшов до людей. Я вам пропоную сьогодні, що буде підписане розпорядження про службову перевірку. Буде проведена перевірка. Якщо у вас є будь-які факти, які, на вашу думку, мають бути враховані, я прошу вас передати їх особисто мені, і я їх особисто дам цій комісії, щоб вона їх врахувала. Після проведення перевірки буде прийнято рішення стосовно Мединського. Начальник управління транспорту Ігор Мединський прокоментував причину підняття цін за проїзд.
Ці питання дуже довго вже перевізниками, як електро, так авто обмусовувалися, і врешті-решт перевізники зобов'язали виконавчий комітет ті тарифи старі переглянути. Бо зрозуміло, що була загроза зупинки громадського пасажирського транспорту, як електро, так авто. Тому що не було вже чим розраховуватися і за електрику, і по зарплаті, і за дизельне пальне, і також по зарплаті запчастинах. Ми поспілкувалися із трьома тернопільськими перевізниками. Один із них, Андрій Намака, повідомив, якщо тарифи не піднімуть, автобуси можуть не виїхати на маршрути. Дуже негативно я і мої товариші-перевізники сприйняли це, тому що виходить, що зараз ми теж не знаємо, що робити. У нас фактично якихось коштів для того, щоб далі забезпечити рух транспорту в місті Тернополі, не залишилося. Марта Журавель, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що не знає, хто застосував сльозогінний газ. Правоохоронці, які були на протесті, нічого не коментували. Це кадри, зняті 4 листопада. На театральному майдані Тернополя зібрались люди на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Протестувальники ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалось 885 осіб. Після акції на театральному майдані частина тернополян перекрили дороги у центральній частині міста. Додам, рішення про підняття плати за проїзд прийняли на виконкомі Тернопільської міськради 30 жовтня. Згідно із цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Попередня вартість проїзду у Тернополі була готівкою 4 гривні тролейбусом і 5 гривень маршруткою. Ціна за проїзд із карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше. Кастинг на ролі у короткометражному фільмі «Казка» режисера Віталія Гавури відбувся сьогодні в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Про це нам повідомила співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. За її словами, участь у ньому можуть брати чоловіки віком від 17 до 50 років, жінки віком від 35 до 80 років. Станом на 18 годину на кастинг зареєструвались 50 осіб, із них прийшли 27, каже режисер Віталій Гавура. Відбір на ролі триватиме також завтра з 10 до 19 години. Як відбувався кастинг сьогодні, бачив наш кореспондент Богдан Буденчук. Ну от, а от уявіть, що ви така пліткарка місцева. Тернополянка Оля Скоробагата проходить кастинг на роль у короткометражному фільмі «Казка». Її оцінює режисер Віталій Гавура. Вчора таке то було. І через кожне слово ви про себе ніби говорите. Я дуже рада тебе бачити. Добрий день, синочку. Я дуже за тобою скучила. Я рада, що я тебе бачу. Стільки часу пройшло, я дуже сильно хвилювалася за тобою. Кастинг не перший, бо я з меншим сином їздила до Києва на кастинг. Він участвував в цьому, тому я вже так трошечки знаю. Київський режисер Віталій Гавура написав сценарій до кінострічки «Казка» у серпні 2018 року. Це буде його дебютна робота. Умови відбору дуже прості. По-перше, це типаж. Дуже важливо в кіно, навіть більше, ніж в театрі, як на мене, це типаж. Тому що є поняття крупного плану, коли ми бачимо людину дуже близько, її очі, її зморшки, губи, все. Стосовно акторських здібностей, ми готові працювати з непрофесіоналами, з акторами, яким просто це цікаво, з аматорами. Тому що кіно, воно дуже любить якусь органіку, якусь реалістичність, і це в пріоритеті. Це історія сучасної червоної шапочки, яка відбувається в сучасній провінційній Україні, в якій герої давно відомої казки, вони перевтілюються у сучасних нам знайомих людей з вулиці, так би мовити. Тобто, якщо це вовк, то це у нас перевертень в погонах. І завершується все, звісно, не так гарно, як в казці, яка нам вже відома, а більш, ну так би мовити, драматично.
Короткометражний фільм «Казка» зніматимуть в обласному центрі 17-24 листопада за підтримки Тернопільської кінокомісії. Тернопільська кінокомісія завжди підтримує молодих і активних, головне талановитих, креативних молодих людей, котрі прагнуть щось створити нове. Дуже важливо, що це відбуватиметься власне на локаціях нашого файного міста і що будуть задіяні актори, котрі або є акторами, котрі прагнуть стати акторами, котрі щойно є з мрією такою засвітитися у кіно. Тому ми всіх запрошуємо на кастинги, запрошуємо всіх до участі. Я сподіваюся, що це вийде шикарний фільм, адже режисер молодий, активний, пробивний. Я думаю, що він все зможе, все зуміє те, що задумав зробити. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначив Віталій Гавура, український режисер, у 2018 році став лауреатом 6-го конкурсу п'єс «Драма UA» із п'єсою «Мама завжди захистить». Також брав участь у фестивалі «Тиждень актуальної п'єси» і кінофестивалі «Євразія» у Казахстані, повідомила співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Сьогодні у Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбувся концерт з нагоди відкриття у Тернополі 8-го міжнародного конкурсу молодих трубачів і валторністів імені Мирона Старовецького. Конкурс триватиме до 10 листопада. У ньому візьмуть участь 86 музикантів з 15 регіонів України, а також з Франції, Гонконгу, Білорусі, Чехії, Польщі і Карабаху. Це є іменний конкурс, якого немає аналогів в нас на Україні. Приїхало дуже, я рахую, багато учасників. Це 86 учасників, 56 трубачів і 30 валторністів. Є дуже представницьке журі. Це голова журі Жерар Метриє, Швейцарія, П'єр Бадель, Франція, Пол Арчибальд, Англія. Наші професори, зокрема з Львова, також є представник фірми «Ямаха» з Дубаї Ілля Федорак, який буде вручати дуже вагомі призи для наших переможців. Будуть і брати участь учні перших, других курсів, кращі випускники музичних шкіл, третій, четвертій – окрема програма, і студенти музичної академії – окрема програма. А також вперше в нас в державі Україна буде проходити конкурс в три тури. В музичній академії будуть грати в три тури і з симфонічним оркестром нашої обласної філармонії. Завтра, у перший день конкурсу, відбудеться прослуховування музичних програм першого туру, а також майстер-класи з гри на трубі і валторні. Їх проведуть професори музичних вузів зі Швейцарії, Польщі та України. Меморіальний знак пам'яті поета-пісняра Сергія Сірого відкрили сьогодні у Тернополі на будинку, де він жив. У неділю, 11 листопада, йому б виповнилось 59 років. Детальніше у сюжеті. У цьому будинку на вулиці Броварна, 21, Сергій Сірий прожив більше 30 років. Саме тут він написав одну із 200 своїх пісень «Наш Тернопіль», яка стала неофіційним гімном нашого міста. Він просто писав пісні про Тернопіль. Місто, яке він справді любив. Ви знаєте, щоб написати так, це треба не тільки мати талант. Гарно написати, це справді треба мати талант. Але так, щоб вона ще стала... Ну, такою улюбленою в народі, це ще треба місто любити. А Сережа це своє місто дуже любив. Шанувати пам'ять поета-пісняра Сергія Сірого прийшли його друзі, колеги, рідні. У нас сьогодні дуже багато знаків і дуже багато спілок, які так з легкістю роздають визнання. Саме визнання ось тут. Отут за моєю спиною ці люди, які прийшли, щиро молились, і ці люди, повірте мені, прийшли сюди щиро, без всяких оголошень. І в ті пісні і казки дитячі, які Сергій написав, оце основна пошанівка для нього. Жовто-блакитну стрічку на гранітній дошці перерізали його вдова Галина Сіра, сестра Надія, заступник міського голови Тернополя Леонід Бецюра.
Ескіз пам'ятного знаку створив художник Микола Пилипович. Портрет та надпис на граніті виконав Зіновій Кіпибіда. Він завжди так себе тримав, досить інтелігентно, красиво вдягався. Ну і мені, звичайно, з болем в душі оце доводилося виконувати той портрет, текстовку, вирізку, щоб так в одній особі і журналіст, і письменник, і музикант, і виконавець, і врешті-решт особистість непересічна в нашому Тернополі. Шкода, що його нема. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначив Сергій Сірий, український поет-пісняр, журналіст, фахівець соціальної сфери, заслужений діяч естрадного мистецтва України. Народився 11 листопада 1959 року у Тернополі, помер торік, 4 грудня. У квітні цього року у міській раді Тернополя прийняли рішення про встановлення меморіального знаку на будинку, в якому жив Сергій Сірий. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день із вами розпочинатиме Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.